Бойовики ДНР розстріляли автобус бійцями правого сектору на в'їзді у Донецьк. Про це повідомив лідер організації Дмитро Ярош на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, щойно він вирушив до столиці, як одна з бойових груп потрапила на терористів. Ярош зазначив, що серед бійців правого сектору є втрати. Водночас російське агентство РІА Новості з посиланням на бойовиків ДНР повідомляє, що внаслідок обстрілу терористи вбили 7 осіб та ще 13 поранені.